там дуже сильно зношене покриття асфальтобетону, дуже сильно зношена основа, вся втріщена в ямах, вона не дозволяє її ремонтувати латками. Окрім того, дуже вузька сама проїжджа частина, і доволі часто виникали питання, коли запарковані автомобілі не дозволяли проїхати швидким допомогом. Обладнана буде пішохідна доріжка, обладнані будуть заїзні кишені для паркування і повністю оновлене покриття проїжджої частини.